Христове, ангел прилетів, вилетів по небу, людям говорив, всі люди святкуйте в цей день і колядуйте в день Христового Різдва. Пастушки у полі на поклін прийшли, а у Божу яскині Господа знайшли. Стояли, співали Бога, прославляли за Його любов святу. А Єрод проклятий на це не зважав, всі діти побити різко розіслав. Всі діти побили, мечі потупили, а Христос нам їх достав. Люди грішні світі, гріх їх не робім. Люди грішні світі, Господа просім. На Різдво Христове дай життя чудове, і ще